Романом, сьогодні важка неділя. Не знаю чому, старт такий важкуватий. Ми закупляємось з дружиною, беремо різноманітні смаколики, нас чекає екскурсія. Але крім того всього, я відчуваю таку психологічну важкість, напевно, тому що там багато своєрідних змін проходить. Плюс педантичніше тепер починаємо працювати з більшою половиною учасників клубу сексуальних тіл. Такі моменти вони виникають, важкість буває, тому що багато моментів не врахувати, але нам важливо добиватись результатів. Саме ті клієнти, які на просушці, ті клієнти, які на масонаборі, вони мене розуміють, як ніхто інший, що це важка клопітка праця і маленькі порушення можуть приносити не ті результати, які хотілося би. Ось так, друзі. Які в мене зараз наміри? Наміри в мене набір мізелої маси. Не спинно, тобто я вже просушився до такого відсотку жиру, який дозволяє знову вмикати трішки харчування вуглеводне. Два дні або один день, подивлюсь по відчуттях, буду вмикати харчування, але відміняю читміл. Стратегія була прописана дієтологом. Подивимось, як вона спрацює. Наразі рухаємось вперед. До тренувань, друже. Па-па! Хочеш стати жирним, друже, береш цю пачку і за день з'їдаєш. Якою би ти не займався активністю, хіба що велоспортом, ти тоді зможеш нормально додати собі енергії, але так ти станеш просто товстим. Вибирай, вибір за тобою. Тим жирним, худим та тим, хто любить себе такими, як вони є. Сьогодні вечеря на турешку. Вечеря на турешку сьогодні вмикаю в себе дуже багато різних інгредієнтів, включаючи моцареллу, сир, який є з трішки таким прожирком, та плюс вмикається білкова структура, знову ж тих самих сирів, моцарели, вмикаються гриби, помідори, зелень. Ось таку ми купуємо зелень, вона просто не перевершена. Вона навіть дешевша трішки за ту, що ми брали завжди, але дуже-дуже-дуже продає багато такого ось аромату, оцей листочок, не знаєте, тобі його показати. Тобто я коли їм цей салат, він не потребує сильної заморочки, дружина просто бере, все нарізано, все покрошено, так? Тобто для самих лінивих людей має 10 кілокалорій, тобто 100 грам продукту, якщо я буду їсти, значить 10 кілокалорій прийде в мій організм. Це просто смішно. Але одне дуже позитивне, це те, що я додатково додаю собі ферменти, які допомагають перетравлювати ось це м'ясо, тому що воно запечене, ні краплинки жиру не потрапило у це м'ясо. Друже, ні краплинки. А оцей другий салат допоможе моєму сердечку, допоможе також у мінімальної кількості вуглеводів, які будуть не зовсім такі швидкими, вони будуть мати середній глікемічний індекс. Тобто ці салати, вони мені принесуть максимальне задоволення, і плюс м'ясо дасть ситості. Ось така вечеря, потім перекуси, які прописані нашим дієтологом клубу сексуальних тіл. Якщо ти, друже, піклуєшся про свою фігуру, якщо ти хочеш трансформуватися, тисни лайк, коментуй, пиши, як ти харчуєшся, дуже цінно для нас всіх буде знати, і для мене в тому числі, і для всіх учасників клубу теж. Дякую тобі за те, що дивишся відео. Па-па! Печери. Прямо сюди, друже, прямо сюди. Ось місто, як на ладоні, а ось і додатково камені. Знаєш, мені дуже подобається, що відпочиваючи, ти можеш, от їдучи на екскурсію, ти можеш багато чого подумати, переосмислити. Наприклад,
Я дуже злюсь деколи, коли немає швидкого результату сушки і набору. Але коли їдеш в цей момент, ти розумієш, що потрібно відпочити, потрібно дати собі можливість потерпіти, тому що шлях, якщо ти робиш натуральну трансформацію, він важкий. Ось. Ну, будь-яка трансформація є важкою. Натуральна має певний відсоток легкості у тому, що психологічно ти розумієш, результат збережеться надовго, слава Богу. Але ти розумієш, що ти будеш діставати результат важко і, можливо, навіть його не досягнеш. А з темною стороною ти можеш пришвидшити. Але не завжди це надовго і взагалі ефективно. Тому тримайся, друже. Завжди думай про це, папа. Знаходимось у Форт Боярд, друже. Зараз тобі покажу, тільки переключу камеру. Да, це океан, Макс. Зараз ми знаходимось на Форт Боярд. Якщо ти пригадуєш цю чудову передачу, ти можеш зрозуміти, що зараз ось тут знаходиться такий момент, як скарбниця, в якій будуть багато монет. Я жартую, насправді ми знаходимося в Іспанії, тут не Форт Боярд, тут багато різноманітних дерев, які мають квіти, і багато будівель, чомусь із бетону. Зараз я спущуся, будемо дивитись більш детально, що тут таке. Тут, виявляється, був колись басейн в вищербленій колісниці. Реконструйовується статуя, тому що ось там посередині, якщо ти будеш уважний, побачиш. Там просто скелі не перевершені, ось вода. Можна навіть спуститись собі поплавати. Ну, так би мовити, поплавати тут не поплаваєш, а пройтися там можна. Хоча немає сильного бажання. Скоро ми будемо вже виїжджати з цього міста. Можливо, це й добре, можливо, не добре. Ось що тут нам пише. Estanque de Salomón. Значить, щось про Соломона написано. Ну, напевно, про те, що він знав багато чого і міг розсудити багато людей справедливо. Ось, рухаємось тоді вперед, друже. Будемо бачити, що відбувається далі. Океанська подорож на тарашку номер 2. Па-па. Хлопець дівчинка, точно. А ми зараз, друзі, знаходимося на пляжі. Це бухта Атлантичного океану біля Іспанії. Саме північна Іспанія, друже, північна. Ось тут є багато різноманітних штук, таких як розважальні всякі елементи. Дядько на лодці. О, готують банан. Ну, тобто, буде весело. Ми також хочемо піти ще туди. Там от видно, що океан. Туди можна просто без горизонту йти далеко, але краще там знайти пляж і бути на відкритому океані. Все, ми приступаємо до відпочинку. Зараз спробую, яка вода. Йдемо спробуємо. Пішли. Окей, vamos! Шум океанського, ну не океанського, а бухтового приливу яхти. Ми піднімаємось, йдемо на самий затишний пляж, оскільки бачиш там, друже, багато людей. Там багацько людей, а ми піднімаємось з дружиною на такі ескалері, це, як то кажуть, сходинки. От в такий ліс. І будемо йти на плаю. Плая. Звісно, мій датчик показує, що вже потрачено близько 300 калорій. Частину з них, а саме 200 калорій, компенсував, купивши каву із Нескафе. Так. Там були трішки цукри, 10 грам. Калорійність була збільшена. Плюс трішки карамелі.
Тому ще 110 калорій в мінусі. Плюс продукти, які я споживаю, крім мучного, солодкого і тому подібне. Ну, куди ми піднялись? Вау! Є! Супер! Це дерево просто величезне. Я не знаю. Не знаю навіть, дружу, тобі сказати. Чого вона не мінусує? О, є. Супер, дружище, все, ми рухаємось. Вперед, папа. Дуже чітко камінь, який був створений лавою. Ой, красива бухта, де водичка просто шепоче. Вона голубенька така. Як це ніжно, як це красиво, я тобі не можу передати. Насправді дуже затишно. Дуже затишно. Ми продовжимо далі, якщо нам тут сподобається, а інше буде місце не дуже, то ми прийдемо сюди. Па-па! Завершується наш відпочиночок. Хмарки були сьогодні майже цілий день. Хоча по тілу я відчуваю, що загар тримається. Ну, тут я біленький, а тут такий носить червоний. Ось, загар бере в Іспанії, тим більше попереднього разу ми приїхали. Думали, що взагалі не загоріли, сонця не було таке, як сьогодні. А виявляється, що ми ще й згоріти зуміли, розумієш, друже, це такі веселі, такі казкові якісь моменти, які просто не виходять реальністю насправді. Ось, зараз ми йдемо, гуляємо, будемо потихеньку їхати ще 2 години додому. Сьогодні поїздочка закінчилась, попереду нові поїздки. Дякую цьому місту, дякую океану, який знаходиться ось там, за таку чудову, прикольну атмосферу, за ці камені, прогулянки, за зустріч вперше з зіркою, в прямому значенні. Зірка, яку ми бачили, вона заворожує, тримали її, вона така, ух, класно. Багато-багато прикольних моментів, ось такі гори, скали, евкаліптові дерева, те, що ти звик бачити завжди. Тут пляж майже недоторканий, оскільки зараз починається вже прилив. Ближче, чим ближче до місяця, чим ближче місяць приходить сюди, тим більше формується прилив. Дякую Богу за ту красу. До зустрічі, друже. Па-па. Фінішна пляжна зйомка. Ось така краса, такий краєвид нас, як то кажуть, проводжає. Проводжає нас у наше місто, де ми зараз проживаємо. Цей спокійний сад після не палкого сонця, але я чую по шкірі, що вона в мене трішки засмагла. Ось, оскільки в Іспанії це дуже якось так дивно, скільки в Україні не загоряв, без сонця ніколи не загориш. Тут без сонця, коли хмари, реально просто тебе смалить цього. Нам сюди, ближче до пляжу. Ага, ми пішли тоді з тобою сюди. Ось, відпочинок я оцінюю на 5 з плюсом з 5, оскільки тут є дуже багато чого нового для нас, ми багато чого отримали. Наприклад, сьогодні ми вперше з дружиною пощупали зірочку. Плюс деякі наші особисті були моменти, які приємно сприйняли на наше життя. Так, оскільки ми вже давненько з нею разом, давненько вже дали клятву перед Богом, тепер треба робити конкретні дії. Потім ще дізнатися, яку дію ми зробили раніше.
Все, друзі, ми тоді помаленько у цьому еукаліптовому лісі йдемо, бо вже починається приплив, і ми ще хочемо посидіти в кафе або, можливо, в ресторані, тут є смачною кухнею. Так що, рухаємось вперед. Па-па! Наш екскурсійний автобус. Екскурсія завершена, рухаємось вперед, друже. Пора додому. Відпочивати, в душ і спати.